WordCitPro оновлено процес оформлення ліцензії на користування програмою. Звертаємо вашу увагу на те, що для оформлення послуг онлайн необхідно мати діючий електронний підпис організації. Для оформлення ліцензії з меню «Сервіс» виберемо пункт «Замовлення». В лівій частині вікна, що з'явилось, відображено перелік усіх сформованих для підприємства замовлень через програму. Якщо в програмі більше однієї організації, в полі «Для підприємства» обираємо те, для якого потрібно оформити ліцензію. Над списком замовлень натиснемо «Створити нове замовлення». У вікні «Реквізити замовлення» бачимо перелік доступних ліцензій та модулів для організації. Наприклад, для ФОПа оберемо індивідуальну базову ліцензію та модуль первинних документів строком дії 1 рік. Натискаємо «Продовжити». В наступному вікні перевіряємо реквізити організації. В разі необхідності змінюємо та заповнюємо всі обов'язкові поля з зірочками. Якщо дані вірні, натискаємо «Підтвердити». Далі відбувається формування електронних документів. Це може зайняти деякий час. В результаті в центральній області вікна відкривається заява приєднання, а також всі сформовані документи доступні в особистому кабінеті інтернет-магазину OLS. Перевіряємо інформацію про замовлення в заяві приєднання та підписуємо документ діючими електронними підписами. Після успішно виконаної операції буде сформовано рахунок фактура. Перевіряємо дані та переходимо до сплати рахунка. Оплатити замовлення можна декількома способами. Відсканувавши за допомогою мобільного пристрою QR-код у верхній частині рахунка, здійснити оплату за допомогою платіжної системи LeakPay, натиснувши кнопку «Оплатити» в програмі, або сплатити будь-яким іншим безготівковим розрахунком. Після оплати рахунка, коли стан замовлення зміниться на «Послуга надана», для організації буде сформовано акт надання послуг. Щоб отримати акт в програму, необхідно натиснути «Отримати документи». В результаті в правій частині робочої області вікна бачимо повний перелік документів по замовленню. Щоб замовлення стало повністю виконаним, оберемо акт надання послуг та підпишемо його діючими електронними підписами. Підписаний акт буде доступний в програмі та в особистому кабінеті інтернет-магазину OLS в розділі «Мої акти». Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.